Новий спекотний тиждень розпочався у Львові, яким був понеділок. Ми вже готові підсумувати. Вітаю! Стартує інформаційна година «Правда наживо». Вже за мить розкажемо вам про таке. Діти напризволяще. Чому дала збій електронна черга реєстрацій у дошкільні заклади міста? Пекельний тиждень. Від сьогодні і впродовж 7 днів температура повітря у Львові перевалить за позначку 30 градусів. Економна десятка. КОПи Львівщини отримали позашляховики, що дозволять заощадити на бензині. Працюємо у двох студіях. Олег Галів у розмовному майданчику буде говорити про найцікавіше. Доброго вечора глядачам телеканалу НТА. Новий робочий тиждень. Відкриваємо актуальними темами. Нині в об'єктиві відеокамер «Правди наживо» дитячі садочки та електронна черга до них. Наша гостя Ірина Шемечко, член Батьківської ради Львівщини. З нею про це поговоримо, про проблеми, недоліки та все, що тішить. Тому залишайтеся з нами і знатимете більше. Зникли зі списків. Молоді батьки б'ють на сполох. За місяць до початку навчального сезону чимало з них раптово дізналися, що їхні діти не потраплять у садочки. Усе тому, що електронна система реєстрації у дошкільні заклади, які почали оновлювати рік тому, дала збій. Відтак, чимало прізвищ просто зникли з переліку. Що тепер робити батькам, дізнавалася Вікторія Хома. Потрапити в садок тепер можуть далеко не всі діти, що були в електронній черзі, а все через оновлення системи. Така проблема протягом літа виявилася актуальною для багатьох родин. Одні не потрапили у реєстр, бо їхні дані під час перенесення із однієї платформи на іншу просто зникли. Другі, як виявилося, не підходять за віком. Бо день народження у малечі на місяць чи два пізніше, аніж прийом до дошкільного закладу. Така неприємна ситуація спіткала і Євгена. У чоловіка двоє дітей дошкільного віку. Якщо із старшою донькою проблеми з влаштуванням в садок не було жодних, то із молодшою чимало. Ми не подавалися в жодний інший садок. Ми подавалися тільки в цей. Ми побачили, що ми треті в списку, що ніби все гаразд. Значить, ніяких проблем не має бути. Система нас пропустила, вона провалідувала всі документи. Тобто там не було жодних якихось помилок про те, що ой, ваша дитина там молодша, ніж треба, або немає непотрібної групи. Сайт цього абсолютно не сказав. Після тривалого чекання батьки нарешті отримали повідомлення. Що все гаразд, ваша дитина записана в дитячий навчальний заклад 42, все добре, чуть ли не вітаємо. Так? Але це було недовго, наша радість, тому що наступного дня приходить наступна смс-ка, що виявилася якась помилка, немає якоїсь там групи, здається, молодшої, я не пам'ятаю точно, що вашу дитину не прийнято, ну і все, і до побачення. Попри намагання батьків дізнатися, чому так сталося та як тепер вирішувати цю ситуацію, відповідь нічого не почули. Дружина Євгена вже у жовтні мусить виходити на роботу, а залишити доньку немає з ким. Оскільки в мене старша ходить в той заклад, ну якось дуже дивно було би і дуже важко вести молодшу дитину в інший садок. Тобто зранку уявіть собі ходити в один садок, одну, потім або там вести потім в іншу. Ну це просто ну. Молоді батьки скаржать, це електронна система, яка мала б полегшити процедуру влаштування дітей у садочок, насправді усе лише ускладнила. У дитячих навчальних закладах лише розводять руками. Усі правила диктує міське управління освіти. Але визнають, система таки недосконала. Є й випадки, коли у списках дітей, яких зарахували у садочок, з'являються нові прізвища, деякі просто зникають. У мене є список, який я витягнула самої електронної системи реєстрації, і той список, який прийшов до нас, він не відповідає черговості. Звичайно, що в мене були питання, я задала по і всіх дітей, звідки взялася та чи інша дитина, якої не було ні в старій системі реєстрації, і якось вони опинилися у новій системі, ще й перший, другий, третій там номер, скажімо. Освітяни ж запевняють, корупції під час реєстрації в електронній черзі немає. І визнають, система таки дала збій. Тому радять батькам, чиї діти не потрапили у перелік, повідомляти про це у міське управління освіти. Обіцяють, дитину поновлять у списку. Ця платформа, вона працює тільки перший рік. І, звичайно, що були певні технічні якісь помилки, певні технічні неврахування, які привели до того, що у батьків виникало запитання, чому моя дитина була зареєстрована швидше, але не змогла потрапити до дошкільного навчального закладу. Як правило, за зверненнями таких батьків, ми відновлювали їх в тій новій електронній реєстрації. В дошкільних навчальних закладах Львова шалений брак місць, бідкуються в управлінні освіти. На 100 місць претендують 170 дітей.
дітей. Серед них майже 11 тисяч тих, хто зареєструвався в електронній черзі. У вересні підуть у садочки максимум 70%. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА. І більше про ситуацію з чергами до дитячих садочків у Львові та області будемо говорити в розмовній студії. Радий вітати нашу гостю. Це Ірина Шемечко, член Батьківської ради Львівщини. Доброго вечора вам. Доброго та вечора. Її семирічна дочка Яринка, яка вже школярка, але також поговоримо про те, за якою системою власне вона ще йшла до дитячого садочка. Ну, не вистачає сьогодні львівським діткам місць у дошкільних навчальних закладах. Як ми чуємо, на одне місце претендує 170 дітей зі 170 дітей. І за попередніми підрахунками, які нині виводять засоби масової інформації, Львову потрібно ще 8 дошкільних навчальних закладів, аби всі черги, які нині є, власне, аби дітки всі, які є в тих чергах, потрапили до дошкільних навчальних закладів. Наскільки це так і чи, можливо, маєте якісь інші дані? Насправді проблема є, і електронна черга, на жаль, вона не змогла оправдати свої шанси, які надіялись. Бо найголовніше, яке питали управління освіти, чому саме головна мета електронної реєстрації – це, власне, боротьба з корупцією на місці, власне, з садочками, як влаштувати дитину в садочок. Коли ще я старшу донечку влаштовувала в садочок, тоді ще була така, на папері записували чергу, скажімо так, в завідуючої, і так і потрапляв в садочок. Наступна була вже електронна черга, зокрема, вже в самому садочку. От заходив на сайт садочку, і ти вже реєструвався, і вже бачив чітко місце вже в тому садочку. Але ти мав право лише в один зареєструватися в садочок. Новіша вже електронна реєстрація була вже спрямована більш така, начебто, що ти міг би вже реєструватись у 3 садочки, щоб збільшити шанси потрапляння в той садочок. А це визначалось територіально, та? Тобто, де ти мешкаєш найближче до якого садочка, то в такий ти міг потрапляти. Власне, так. Ну і ти там ще є такі цікаві речі були, що є пріоритетність. Тобто є пріоритетність номер 1, номер 2 і номер 3 садочку. Якщо ти не потрапляв, ну по ідеї, не потрапляв в пріоритетність номер 1, є шанси, що ти можеш потрапити у пріоритетність номер 2. Якщо не 2, ну це вже 3. Ну, начебто вони хочуть гарантувати, що ви можете попасти в цей садочок. Ну, якби ціль благородна, але, на жаль, вона не оправдала свої шанси, тому що багато батьків, які були зареєстровані вже навіть по пріоритетності номер 3, просто, на жаль, не потрапили в садочок. Тому що, як потім пояснюють управління освіти, що це начебто, якщо одна дитина не потрапила по тій пріоритетності, то друга, аж тоді, можливо, і третя. Тому воно насправді дуже не працює, дуже все заплутано. Батьки багато навіть не мали інформацію щодо тих пріоритетностей нової електронної черги. Багато, як бачимо, списку просто пощезало. Тому що стару базу переносили у нову базу електронної черги. Багато нюансів не було враховано, не було промоніторено, де справді бувало, що двічі, наприклад, подавали заявку в 2 різних садочках. Тому вся була проблема в тому, що недосконалість і невивчення компетентно цього питання призвело до масового хаосу дійсно серед батьків. Моя дитина молодша теж не потрапляє в садок, в ясельну. Я маю велику надію, що вона в наступний рік потрапить, але знову у мене вже осторога, тому що я уявляю, що почнеться з чергою, тому що начебто зараз я прохожу з дитиною, але я знаю, що через рік оці, що не пройшли того року, вони будуть переноситись на наступний рік, і знову почнеться хаос, і знову ж таки під питанням, чи потраплять дітки ті, що зареєстровані вже на наступний рік, чи дійсно вони потраплять до садочку. І то знову великий провал, напевно. Ну, тобто, я надію, що зміниться через збільшення місць у садочках, що будуть садочки відкриватися, і натомість черга буде якось триматися. Ну, для того, щоб садочки відкривалися, відповідно, на це має виділятися фінансування з міського бюджету, і, відповідно, в майбутньому їх повинні будувати ці садочки або відкривати на базах старих, які сьогодні не функціонують. Чи звертаються батьки, як часто роблять це до міської ради, і, власне, як міське управління освіти реагує на такі звернення? Зразу себе ще поправляю, згадав, що 170 діток претендують на 100 місць, а не на одне. Так. Так, і отут щодо збільшення місць. Дуже цікаво поводить себе наша Львівська міська рада. Вона
Так, вона відкриває садки, ремонтують, відреставровують нові групи, тому що багато, як почалося вся проблема з тими садками, 90-ті роки був сильний, так, народжуваність зменшувалася, і, власне, місць вистачало. І коли місць вистачало, багато садків було передано, деякі там місця, групи були передані на оренду орендарям. Зараз вона, народжуваність збільшувалася, і, власне, зараз є велике питання, де брати місця. І, власне, вони взялись за те, щоб орендарі мусять звільняти територію для того, щоб знову ж таки робити ремонт і збільшувати місця в садочках. Це такий метод. Другий метод міська рада вирішила неправомірний, протизаконний. Ми зараз цим дуже боремося. Це, власне, співфінансування приватних закладів. Тобто близько 3 років міська рада планує використати 130 мільйонів приблизно на приватні заклади для начебто збільшення місць. Яким чином має повпливати, я не розумію. От я хотів спитати, тому що альтернативою державним дошкільним закладам завжди були приватні. Наскільки у Львові ця тенденція є популярною і скільки таких закладів сьогодні маємо? Якщо, якщо брати, я, власне, можу тільки говорити щодо управління освіти. Стосовно приватних закладів співфінансування, таких закладів є 12 приблизно. Це садочки, садочки і школи, та міста, які є зареєстровані, тобто і співпрацюють з Львівською міською радою. Їх є 12, на них, власне, виділені мільйони гривень для покращення матеріально-технічної бази, як нам пояснювали. І при тому, що матеріально-технічна база комунальних закладів бажає набагато бути кращою, оскільки батьки, всі ми знаємо, зараз ремонтують і групи, і садочки, і школи. І, власне, тут таким законом ще співфінансувати приватні навчальні заклади і, власне, садочки, це, ну, я не бачу в тому перспективу. Або ще Львівська міська рада надіється, що зменшиться народжуваність. А Яримка, власне, ходила до державного, так, комунального закладу, так. Яримка, як тобі, коли ти в садочок ходила? Якщо ж пам'ятаєш, ти вже школярка, може, то й не треба вертатись до тих років, коли ти була в садочку, але все подобалося? Так. Все подобалось, так? А багато друзів з садочка є сьогодні, яких пам'ятаєш, з якими ще бавишся час від часу? Так. Хто це? Зорянка і Катруся. Передаємо їм привіт, маємо таку нагоду. Ви знаєте, чиновниця сказала про те, що система оця освітньої платформи, вона працює, освітня ця платформа працює перший рік, тому дала збої. Насправді, вже в цій студії цьогоріч ми говорили про те, що навіть вступники цьогорічні, оця єдина база, яка реєструє їхні заяви, також дала збій вчергове, тому чомусь технічно освіта наша не підкована і не підкута достатньо, бо не тільки в плані садочків дають збої, але й в плані освіти загалом, що мається на увазі і вступники також. Проблема з садочками в нашому місті. Її багато хто з батьків називає вічною. Але от ви на початку розмови казали про те, що були різні системи вступу в садочки, були різні системи прийому і подачі документів. Місць почало не вистачати масово. Можливо, з якогось року точно? Чи це було близько так, наприклад? Близько 2000 році почала масово збільшуватись народжуваність, то правда. Це стало однією з причин. Це стало одною з причин. А багато приміщень садочків було віддано орендарям. Це теж багато місць, багато груп було віддано на умовах договору і так далі. Вони не могли обірвати, мабуть, цей договір, тому що був договір. І, власне, таким ще чином це теж не вистачало. І, власне, ми зараз якби наполягаємо, щоб збільшувати в садочку місця, власне, за рахунок отих місць, які багато були віддані оренді, багато треба відреставровувати, дійсно, багато треба, щоб збільшувати, плюс будування. В нас є великі проблеми з будуванням садочків, особливо, як ростуть у нас новобудови, така буде і проблема з садочками. Справді, це буде великий ажіотаж, бо новобудови ростуть, масиви ростуть, а садочків там немає, шкіл там немає. Тобто інфраструктура така соціальна не розвивається, і
Я надіюсь, що управління освіти, міська рада буде впливати на забудовників, щоб вони будували садочки, але щоб ті садочки не стали приватними, бо ціни, ми знаємо, на приватні садочки, а справді комунальними. А на високі сьогодні ціни для діток в дошкільних закладах приватних? Звичайно, що високі в приватниках, ще їм доплачує міська рада, а приблизно десь 4-5 тисяч коштує місяць перебування дитини в садочку. Це тому, це що середня зарплата великі кошти для батьків, навіть не завжди такою є. Тому, а тепер проблема навіть в приватність ще й попасти. Тобто це теж, бо сусідка, власне, і не могла потрапити в такі садочки, і вже тепер в приватний не може попасти. Тобто такий ажіотаж, що справді проблема з садочками в тому плані. І ми надіємося, воно справді буде вирішуватись, будуть будуватися. Ми тиснемо на міську раду, ми тиснемо покласти вето ухвали щодо співфінансування приватних закладів, тому що батьки просто обурюються, що не фінансуються достатньо комунальні, не забезпечуються місцями комунальні заклади дітей, а тут співфінансування приватних закладів. І тут ще питання стосовно приватних дошкільних закладів, на яких вони в статутах працюють. Чи це є статут неприбуткової організації? Якщо є неприбуткової організації, то чому така ціна висока в садочках за місяць? Та? Чому тоді, тоді не сплачується податку міста? Все тоді зрозуміло, при якому статуту не сплачують. Тобто питань виникає багато. Тут дуже багато запитань, і чому і така ціна? У мене ще буде одне на завершення. Ми анонсували спочатку, що поговоримо про Львів і Львівщину. Чи такою ж є ситуація в дошкільних закладах Львівщини? Власне, хотіла згадати за Львівщину, що там ще більше бідося з електронною, власне, реєстрацією. Багато завідують, просто ігнорують про ту електронну реєстрацію, вважають, нібито її нема, або недостатньо закуповлено комп'ютерів для, скажімо так, слідкування тої електронної черги. Все одно в більшості в районах користуються такою застрілою системою записання в блокнот. Себто корупція там нині може бути також? Звичайно, в районах там процвітає. Будемо з цим боротися. Ви і ми. Дякую вам за цю розмову. Нагадую нашим глядачам, що Ірина Шемечко, член Батьківської ради Львівщини, наша гостя сьогодні, вона приходила в студію разом зі своєю 7-річною донечкою Яринкою, якій пощастило, напевно, потрапити до львівського дитсадочка. Ми говорили про те, якою ситуація нині з дошкільними навчальними закладами міста та області, як це побороти, чому виникають такі проблеми і, власне, що нас чекає. До Львова прийшла справжня літня спека. Нині стовпчики термометра вже перетнули позначку у 30 градусів. Лікарі застерігають, тривале перебування під сонцем може спричинити головний біль та підвищити кров'яний тиск. Через які температурні випробування проходять львів'яни та скільки ще триватиме аномальна спека, дізнавалася Мар'яна Оленська. Така спекотна погода, схоже, цій малечі не дошкуляє. Нині у центрі біля одного із фонтанів дітей зібралося чимало, бо розваг тут досхочу. Хтось сніжиться під сонцем прямісінько на тротуарі, хтось безупинно хлюпочеться у воді. Я бризгаюся, пірнаю фонтан, мочуся, розважаюся. Мені тут подобається. Класно, вода, стільки навіть в хаті нема. Дітей багато. Знайшов собі друзів? Батьки лише мовчки за усім спостерігають збоку та ледь встигають сушити речі. Рушничок маємо з собою, плавочки, і так передягаємося і йдемо бігати, плавати. Проживаємо у Львові, озера немає, на жаль. Та якщо біля водограю, бодай якось та й можна освіжитись, то у громадському транспорті витримати спеку – справжнє випробування. Неможливо, неможливо транспортом їздити. Добре, що в нас маршрутки їздять. Вже про кондиціонери навіть не говоримо. Подивіться, в якому вона стані. У цій маршрутці температура повітря прогрілася до 35 градусів. Пані Вікторія нарікає, каже, без серветки не обійтись. А то атрибут літній мусить бути. Розумієте, є люди, які можуть витримати ту жару, а є такі, що вмирають. Я з тих, що можу трошки витримати. Не менш спекотно і біля водія. От машина сидить біля мене і дує на мене. Пан Микола бідкається. Зі спекою у салоні нічого вдіяти не може. Кондиціонерів немає, та ще й вітрячок зламався. Як рятуємося? Ми відкриваємо та й рятуємося. Кондиціонерів ніяких немає, так що? Є, дує, дує, тільки кондиціонер.
Та найбільше від спекотної погоди потерпають ті, у кого проблеми зі здоров'ям. Зокрема, у зоні ризику – старші люди із серцево-судинними захворюваннями. Ми звикли 22, ну 25, а то 30, трохи тяжко. Я взагалі-то гіпертонік, а напилася кави, а на вечір тиск, випила пігулочку. Я так живу. Та що зробити? Втім, медики застерігають не нехтувати здоров'ям та поменше виходити на вулицю у спеку. Гаряче повітря підсилює навантаження на серцево-судинну систему, викликає задуху та перепади тиску. В першу чергу потрібно звернутися, якщо піднімається температура тіла, є затьмарення в голові, є якийсь такий непритомний стан. Якщо ви помічаєте, ви прийшли з вулиці, а дитині раптово стало зле. Так, напевно, це від перегріву. Рятуватися від шаленої спеки у водоймах чи тим паче міських фонтанах також небезпечно, наголошують медики. Якщо ви перебуваєте на відпочинку і поряд водойма, так, добре охолодитися, але не відразу. Потрібно знайти затінок, перебувати у затінку 15-20 хвилин, а вже після того іти у водойму охолоджуватися. Чому? Тому що стається спазм судин. А от синоптики попереджають, така спекотна погода протримається щонайменше тиждень. З 1 по 7 число ми очікуємо досить високі температури, 29-34 градуси тепла. 2, 4, 5 числа, можливо, місцями спека 35-36 градусів тепла. Втім, навіть такі показники для Львова – це ще не пік, кажуть у гідрометцентрі. Найвищий температурний рекорд був зафіксований у серпні 2012-го. Тоді повітря прогрілося до майже 37 градусів. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА. Як не стати жертвою торгівлі людьми? Про це сьогодні «Просто небо» розповідали львів'янам. Тема для Львівщини актуальна, адже, як зазначають організатори, з усіх мешканців міста, які нині працюють за кордоном, майже кожен третій перебуває у зоні ризику. Головне завдання акції – привернути увагу державних інституцій та населення до проблеми торгівлі людьми. Зокрема, розповідати про те, як безпечно влаштуватися на роботу за кордоном. Акція відбулася з нагоди Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми, який відзначали вчора. Схожу ініціативу у Львові провели вже вдруге. Вона ще тепер пов'язана з тим, що є війна у нас в Україні, що є полони, де є трудова експлуатація, сексуальна експлуатація людей. Тобто це проблема торгівлі людьми, яка на сьогоднішній день є надзвичайно актуальна. Аварія у Львові є постраждалі. Вчора на вулиці Богдана Хмельницького зіткнулися Land Rover та легковик. За попередньою інформацією, джип перевищив швидкість та в'їхав у автівку, за кермом якої перебувала жінка. Від удару легковик летів у бетонний стовп, той упав та розтрощив автівку. Жінку водія було госпіталізовано у стані середньої важкості. Нові автомобілі для Нацполіції Львівщини. Сьогодні автопарк копів поповнився новими Mitsubishi Outlander. 10 позашляховиків будуть використовувати групи швидкого реагування, які, зокрема, обслуговують сільські райони області. Ці джипи, як і звичайні поліцейські пріуси, є гібридами і працюють на двох двигунах – електричному та внутрішнього згорання. Для того, аби правоохоронці звикли до нових автомобілів, з ними працюватимуть інструктори, які навчатимуть їх екстремальному водінню в обомах в умовах бездоріжжя. Нам Ніко Захід обіцяв надати транспортні засоби для цього, щоб не на цих автомобілях вони навчалися. Також пройдуть десь пару годин вже якраз спеціальну таку ще підготовку. Поки що вони будуть в такому патрульному режимі нести службу на даних автомобілях. Зараз коротка реклама, втім вже за 3 хвилини ми розповімо вам про таке. Водойма із небезпечним сюрпризом. В озері на Львівщині виявили смертельну хворобу – лептоспіроз. Авдіївка крізь призму об'єктива. У Львові відкрили фотовиставку «Промка». Знову до зброї. На Старява-фесті до 75-ї річниці створення УПА реконструювали легендарний бій українських повстанців. В ефірі «Правди наживо» ми продовжуємо випуск. Обережно, лептоспіроз на Львівщині в одній із водойм у Перемишлянському районі. Епідеміологи виявили цю небезпечну інфекцію. Вода у такому озері стає фактично смертельно небезпечною і для тих, хто купається, і для тих, хто споживає рибу з цього ставка. Чи зважають місцеві мешканці на заборони епідеміологів, з'ясовувала Марія Панчишин.
Це одна із найбільших водойм Львівщини – озеро Молодіжне. Та купатись тут заборонено. Вода в озері справді смертельно небезпечна, адже лептоспіроз – вірусна інфекція, яка поширюється не лише під час купання, а й через їжу. Та місцеві мешканці, здається, небезпеку ігнорують. Лимінник ловив рибу, але маленькі такі вони, невеличка риба. Він додому, там мама почистить, трохи засолить, трохи піджарить, яка більша. Юрій рибалить тут чи не щодня. Переконаний, усі ці розмови про лептоспіроз – маячня, адже він, як і десятки інших рибалок, їв рибу з цього озера і досі здоровий. Я рибалю все життя тут. Як не я, то коти їдять. Що більше, то ясно, що собі на сковородку, а що менше, то котам. Попри це, рятувальник Андрій розповідає, після повідомлення про зараження водойми відпочивальників таки поменшало. Проте не суттєво, серед тих, хто не боїться інфекції, навіть він. Я купався і живий, здоровий, і рибу їм з того озера, і нічого мені не є. І люди, вони, як бачите, по озері є, і купаються, і воно тільки що, чоловік в воді сидів, нічого не боїться. А ось головний спеціаліст відділу безпеки середовища життєдіяльності наголошує, таке недбале ставлення до власного здоров'я вкрай небезпечне. Адже кожен третій хворий на лептоспіроз помирає. Якщо так станеться, що вода потрапить або в рот, або воду будуть використовувати для миття овочів, фруктів, які приносять з собою на пляж, то захворюванням лептоспірозом, яке супроводжується лихоманкою, біллю в м'язах, нирковою недостатністю. Загалом ж на Львівщині є 25 водойм, 21 із них придатна до купання. А поблизу Львова є всього 3 озера, у яких можна плавати – Винниківське та 2 у Брюховичах. Марія Панчишин, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. Тему безпечного купання у водоймах, які є досить актуальним цього тижня, обговорять і в нашій розмовній студії. Маємо гостя, це Олег Когут, заступник директора Львівського обласного лабораторного центру. Пане Олеже, доброго вечора. Доброго вечора. На важку тему говоримо сьогодні, на важливу і актуальну, як зауважила моя колега. Наскільки ця інфекція поширена загалом є на Львівщині щоліта, для прикладу, і звідки взагалі ця інфекція береться, до прикладу, в озерах? Ну, згідно з вами, що це дійсно серйозне і важке захворювання, інфекційне захворювання. Правда, це не вірусної етіології, а трошки інакшої. Але сказати зразу, що багато того захворювання, на щастя, немає. Скажімо, за минулий рік ми мали 14 випадків захворювань на лептоспіроз. Цього року поки що ми маємо 5. Але воно лікується? Тобто тут безумовно, лікується. І не обов'язково воно там переходить в таку критичну стадію. Але саме основне, щоб не перейшло в критичну стадію, треба своєчасно звернутися за лікування. Бо дійсно захворювання важке. І крім того, що було сказано спеціалістом, в першу чергу вражаються, крім іншого, вражається печінка. І навіть подальші наслідки можуть бути після перенесеного захворювання, коли людина вже ніби й одужала, потім може бути і перехід в хронічні стадії, це розпечінки, тобто захворювання досить важке. Береться звідки? Ну, ми живемо в світі мікробів, не мікроби в світі людей. Їх є дуже багато, різноманітних і в тому числі хвороботворних. Що стосується тої інфекції, про яку ми сьогодні говоримо, переносниками цього важкого захворювання є гризуни. Це і миші, і особливо щурі. Наш лабораторний центр проводить моніторинг дослідження розповсюдження збудника цієї інфекції. Ми вже того року зробили 33 дослідження різноманітних відкритих водойм і поки що виявили вдвох, про одне з яких ви говорили на сьогодні. А друге день. Яке? А друге одне з водойм в Жовківському районі. Сказати так, що це катастрофічна ситуація, напевно, не можна, але небезпечна однозначно. Чому? Тому що як може попасти в організм людини? Ми вже сказали, звідки береться, а тепер як попадає в організм людини? Один з можливих ймовірних шляхів, тільки що фахівець говорила, коли тою водою помити продукти, допустимо. Але, як правило, водою відкритих водойм продукти не миють. Беруть з собою чисті або беруть воду, якою миють. Але небезпека в іншому. Небезпека в тому, що люди можуть купатися в цій водоймі. Як попадає в організм людини? В першу чергу, безумовно, через травний шлях,
коли забруднені лептоспірами продукти харчування, а щодо купання, через цілу шкіру, цілісну шкіру лептоспіра не попаде в організм. Треба, щоб були якісь ураження, якісь розчісування, якісь травми шкіри. І от через ці нещільності, будемо говорити, лептоспіра проникає в організм, розмножується і уражає всі органи. І от цих два шляхи в основному попадання в організм людини. Чому говорять, що не потрібно купатися? Ми вже сказали, говорять, не варто займатися риболовлею. Ну, сиру рибу ми не їмо, звичайно. Але риба та сама в плавій воді. Ми її беремо в руки, ми її несемо додому. Вона може забруднити предмети довкілля, якщо в тій воді була лептоспіра і вона залишилася на рибі, то вона в наших домашніх умовах попаде на довкілля і пізніше вже через, знову ж таки, продукти харчування, брудні руки, попаде в організм людини і викличе захворювання. Ну, тут ключове, щоб ті, хто нас дивляться і мешкають в тих районах, щоб вони дослухали до того, що говорять фахівці, і не рибалили на цих водомах та тим більше не купалися. Хочу таку хронологію, напевно, вибудувати. Популяція щурів у Львові цьогоріч зросла через проблему зі сміттями, яку ми мали. Нині майданчики очищені. Десь фахівці повідомляли про те, що обробляють потроху ці сміттєві контейнери, майданчики, де було накопичене сміття. Як бачимо, не зовсім, напевно, ретельно це зробили. Якщо, для прикладу, щурі, які були в межах міста, також були заражені цією інфекцією, що в самому місті вони також могли ще заразити і чого нині варто якось обачно, до чого варто ставитися? Ну, по-перше, що заразити довкілля, будемо говорити. Тобто попадає в порох, попадає на траву, де бігають діти наші, які доторкаються руками, в тому числі і ми. З тим самим порохом, лептоспіра, яка осіла на пороху, повітрям, вітром може занестися в наші будинки і знову ж таки попасти на предмети довкілля чи на ті самі харчові продукти. Щурі наші, де в основному живуть? В наших підвалах. А в підвалах, знову ж таки, зберігаються продукти. Такі як картопля, допустимо, чи навіть ті самі консервації. Ми беремо ту банку і несемо додому. А банка вже може бути забруднена саме сечею, бо сечею гризунів виділяється лептоспіра. І далеко не завжди, коли ми принесли ту банку, ми біжимо і миємо руки, так само, як і ту банку. Відкриваємо її, і от вона попадає в ті самі харчові продукти, і ми можемо заразитися лептоспірою. Два коротенькі питання на завершення. Як взагалі дезінфікувати ті речі, де ми знаємо, що можливо бути, може бути ця інфекція, і чи можливо сьогодні очистити це озеро? Очистити, звичайно, можна, тільки це досить серйозна і затратна справа. Його треба було б випустити, треба було б очистити дно, але справа в тому, що там не маса тої лептоспіри, скажімо, як в борщі буряка. Безумовно, воно там є. І чому ми почали виявляти останнім часом? Тому що в нас покращилася лабораторна діагностика. Ми почали використовувати такий дуже чутливий метод, як полімеразно-ланцюгова реакція, і ми почали дійсно вловлювати ту ситуацію. Але ми дали рекомендації власникам і мерії міста, які дії на сьогоднішній день потрібно зробити. Перше, то, що ми говорили з вами, це припинити купання і риболовлю. Друге, треба благолаштувати територію навколо озера. Якщо там буде викошено, якщо там не буде засмічено, то туди навряд чи побіжать щурі. Вони біжать куди? Там, де можна щось з'їсти. А там, де чисто, їм нема що робити. Вони будуть шукати якісь інші місця. І це, в свою чергу, приведе до того, що перерветься оцей ланцюжок. Не буде повторного подальшого забруднення. Час, який необхідно буде витримати, хоча б 4 місяці. На протязі 4 місяців піде самоочищення водойми, 3-4 місяців, і в тому числі і від тої самої лептоспіри. І це озеро можна буде в подальшому сміло використовувати для побутових потреб населення. А в межах міста, окрім того, що гігієну, власне, потрібно дотримуватись, потрібно мити частіше руки і знойло? Однозначно. Особиста гігієна, як завжди ми говоримо, і якісне приготування харчових продуктів, це все однозначно, що врятує не тільки від лептоспірозу, але і від багатьох інших кишкових інфекцій, і вірусних, і бактеріальних. Дякую вам за цю розмову. Олег Кугут, заступник директора Львівського обласного лабораторного центру. Наш гість сьогодні говорили про різноманітні інфекційні захворювання на прикладі одних, як від них уберегтися, і, як бачимо, знову ж таки, нам може допомогти тут гігієна. Повернутися в історію. У селі Старява з нагоди 75-ї річниці створення Української повстанської армії. Професійні реконструктори відтворили бої наших повстанців проти нацистської армії. Усе бачив Тарас Радюкін. З
Село Стар'ява Старосамбірського району. Події 1943 року. Жорстокі фашистські війська панують на нашій рідній землі. Та вояки УПА крізь призму героїзму та патріотизму боронять рідну землю. Військова форма часів Другої світової війни, оригінальні гвинтівки та раритетні машини. Ця атмосфера легко переносить усіх у час боротьби української повстанської армії проти військ нацистської Німеччини. У мальовничому селі Старява на Старосамбірщині вже другий рік поспіль відбувається фестиваль «Старява Фест». Родзинка заходу – історична реконструкція боїв. Головний організатор фестивалю Віталій Панько каже, усе, що показують на полі, все це відбувалося насправді у ті часи. Все я сам розписував, писав, я його на папір не накладав, все в голові, і з голови хлопцям пояснюю, так і сьогодні коректував всі хлопці з голови. Готувалися приблизно півроку, дуже багато праці, багато реконструкторів з інших міст країни: Кам'янський, Дніпро, Київ, Хмельницький, Жидачів, Ківерці, Старява. Тому багато часу потрібно, щоб зібрати стільки людей. Близько тисячі людей, які прийшли подивитися на таке дійство, побачили і присягу вояків УПА, і окупацію села німецькими військами, і історію про визволення повстанця з полону. Тоді його побратими, переодягнувшись у німецьку форму, зуміли без жодного пострілу повернути свого воїна. Фактично неприємно було здаватися в полон, оскільки воїни УПА практично ніколи того не допускали. В крайніх випадках завжди був пістолет в кишені або граната, тому що я не чув, щоб хіба би він був дуже так сильно поранений, що він просто не володів ні тілом, ні собою, тоді він попадав в полон. Ну, то було дуже рідкісні випадки. Любомир Горбач із товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» виконував роль німецького солдата. Чоловік каже, зіграв негативного героя, адже такий образ також повчальний для молоді. Такі фестивалі повинні відбуватися кожної неділі, суботи, в кожному містечку і селі. І не тільки фестивалі, а й постійна робота з молоддю, з дітьми, бо в нас йде вже четвертий рік війна. Відтворювали події часів боротьби УПА більше 40 чоловіків. У кожного за плечима багаж знань з історії України, навички поводження зі зброєю, а також непереборне бажання втілити усе це в життя. Глядачі після побаченого не стримували емоцій. Коли Віталік, той, що, знаєте, той, що все це зібрав, коли він так класно стріляв з автомата, це все, як наші воїни зробили засідку, як стріляли, зупинили тоді москвича. Дуже сподобалось. Сподобалося те, що історія показує людям, як воно насправді було. Настрій файний, не знаю, що сподобалося. Сподобалося постріляти все-таки, потримати оригінальну зброю з часів Другої світової війни. Цьогорічний фестиваль «Старява Фест» приурочений до 75-ї річниці створення УПА. Бійці УПА у епічному бою розбили німецьке військо. Тепер час відпочивати. Тарас Радюкін, Віталій Дмитарко. Правда наживо. Телеканал НТА. Війна у світлинах. У Львові презентували фотопроект «Промка», який висвітлює події в промзоні Авдіївки та розповідає про життя її захисників, які щоденно під постійними обстрілами зі сторони ворога виконують обов'язок перед батьківщиною. Автор серії чорно-білих фотографій – військовий кореспондент Олесь Кромпляс. Покинуті райони, розвалені будівлі та втомлені захисники. У цих чорно-білих світлинах промзона Авдіївки. Усе як є, без додаткових фарб чи фільтрів. Я організовую, знаходжу фінанси, організовую якісь поїздки. А ті точки, які мене цікавлять і в які не може ніхто там добратися, чи не може пробути стільки, щоб якісно і повністю її відобразити. У роботах автор показує реальних людей, які оберігають наш спокій на передовій у тих умовах, в яких їм доводиться оборонятися від ворога та жити. Найбільш типовіший пейзаж промзони Авдіївки – це один з заїздів. Як бачите, пошарпані ангари, на яких навіть немає жодного цілого місця. Я приїхав в день, а вночі був потужний обстріл, внаслідок якого кілька мін потрапили в одну з будівель. Дозволяє війна інколи ловити і справді художні кадри.
ми зайшли в один із ангарів, і мене вразило те, що цей ангар він був настільки посічений, як зоряне небо. І так просто вийшло, і плівка, і таке, ну, що фактично, ну, мені так вдалося експонувати кадр по світлу, що цей Коля Чабан, згадав, як його звати, вийшов от ще в цьому сірому камуфляжі, як в сірому комбінезоні астронавтів. Не менш цікавою є історія цієї фотографії. Її герой – боєць 72-ї бригади, з яким автор проєкту одного разу сів попити чаю. А вже за певний час будівлі не стало. І Сєпар кинув гранату сюди, прямо сюди додолу на верану. І добре, що він не спав, що він хлопець молодий, проткий. Він встиг застрибнути. Добре, що двері були відчинені. Добре, що ще, ну, що в нього була та секунда, щоб застрибнути. І як мені сказали, що потім ми це все так розірвали, що ці всі, оця вся цегла була розкидана там в 30 метрах, в радіусі 30 метрів від будинку. Організатори виставки у Львові певні, про війну потрібно розповідати, бо світ не до кінця розуміє, як Україна бореться за свою незалежність і цілісність. Зараз ми маємо надзвичайно унікальне сучасне, яке потребує нових слів, нових історій, нових концепцій. От, власне, проекти такі, як «Промка», вони допомагають творити ці концепції і розповідати, показувати історії, про які говорять або часом і не говорять наші бійці. Виставка вже побувала в 7 країнах Європи та кількох українських містах. Львівська публіка зможе побачити світлини упродовж 2 тижнів за адресою вулиця Наливайка, 12. Олега Лі, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА. Інформаційну годину продовжимо новинами спорту, які розповість Тарас Радюкін. Вітання усім глядачам на нашому телеканалі. Традиційно в понеділок маємо про що поговорити. Топ-тема вікенду, що минув – невдала і жахлива гра львівських «Карпат». У суботу львівська команда зіграла матч проти київського «Динамо», поступилася 5-0. Це була просто неприпустима гра. Давайте ми проаналізуємо 5 голів, які пропустили карпатівці. Отже, переходимо на наш екран. Перший гол, бачимо, Ярмоленко вривається у штрафний майданчик, прострілює на Буяльського, де Віталій Буяльський в один дотик замикає цю передачу. Але хотілося б також відзначити відразу неприпустиму гру захисників. Андрій Ярмоленко немов на велосипеді просто заходить в штрафну і ніякого спротиву немає. А це вже бачимо от зараз другий гол, де Циганков розпочав цю комбінацію. Далі кадр чітко віддає передачу знову на Циганкова, який, до речі, невдало приймає м'яч, але жодного спротиву, ніхто не атакує Циганкова, і молодий Віктор забиває другий гол. От можете його побачити. А це вже третій м'яч. Тут Дімерсім Бокані, нападник «Динамо», професійно реалізував момент, але от перед тим хотілося б відзначити блискучу комбінацію киян. В один дотик, немов на тренуванні, відіграли гравців «Карпат» і просто блискуче закінчили цю комбінацію. А це вже четвертий гол. Отут взагалі неприпустима гра захисників. Бачите, пробивають по воротах, а Циганков вривається, за ним ніхто не біжить. Лінія оборони просто відпочиває. Неприпустима гра, і Циганков замикає цю передачу, як зробив кожен нормальний і логічний гравець. Тож бачимо, тут простий гол, ніяких складнощів. А це вже п'ятий гол. Ветеран «Динамо» Олег Гусєв, до речі, поздоровляємо з поверненням, пробиває по воротах, а там Циганков ідентичний другому голу, четвертому голу, п'ятий. Йде удар по воротах, лінія оборони знову відіграна, ніхто не біжить, ніхто не бореться, і Циганков робить хет-трик у цій грі. Ще раз можемо подивитися на цей момент. Все, лінія оборони стоїть. І Циганков у порожні ворота забиває цей гол. Після цієї гри виникає дуже багато запитань до тренерського штабу «Карпат», і дуже багато зараз йде розмов про те, коли нарешті Серхіо Наварро і його тренерський штаб покине команду. Отож, ми зібрали думку експертів, львівських футбольних експертів, на рахунок того, що чекати далі у структурі «Карпат». Сьогодні, у понеділок, відбулася розмова Петра Демінського з тренерським штабом. Тривала вона так досить довго. Ну, але що там говорили, ну, ніхто не знає, крім самих учасників цієї розмови. Проте наразі ще один шанс у теперішнього тренерського штабу «Карпат» і теперішнього складу команди є. То, що він їх поженеться, думаю, ну, рано чи пізно станеться. Але хто буде на їхньому місці, це може бути як і Мазер,
молодий акваріціанин. Таке може бути максимум, який сидить там років три без роботи, абсолютно спокійний, інтелігентний, дуже схожий на Кононова чоловік. Тобто варіантів, ну, реально, від, можна акваріціанин, тобто, ну, залізти в голову Демінському абсолютно нереально. Також на вихідних свої ігри чемпіонату зіграли команди професійної футбольної ліги. Для Виниківського руху продовжується чорна смуга, серія невдач. Ну а ФК Львів втішить своїх фанатів прекрасною грою. Давайте дивитися далі ці ігри у нашому огляді. Виниківський рух провів один з найгірших поєдинків за короткий час виступів у першій лізі. У третьому турі підопічні Руслана Мостового завітали у гості до Чернігівської Десни. З перших хвилин активніше розпочали сіверяни. І вже на 17-й хвилині гри Десна вийшла вперед. Денис Фаворов метрів з 30 наніс ідеальний удар. Кіпер виниківчан Олександр Дяченко був безсилий, а за 10 хвилин Десна забила знову. У дев'ятку воріт дальнім ударом влучив Андрій Мостовий, а на 38-й хвилині дубль оформив невтомний Фаворов. Денис увійшов у штрафний майданчик, обіграв Дуця і лівою ногою відправив Шкіряного в дальній кут. 3-0 ще в першому таймі. У другій 45-й хвилинці команда з Чернігова грала більше по рахунку і на класі довела гру до логічного завершення. У підсумку 3-0. Рух програє третій матч поспіль. Наступну гру жовто-чорні проведуть вдома проти Балкан. Ми повністю провалили перший тайм. Голи, вони є голи, звідки б їх не забивали, але пропустила команда. І це командні, це наші голи, наші внутрішні, і ми будемо розбиратися. Є така ймовірність того, що футболісти десь фізично, десь себе заспокоюють. Ну, це все в нас всередині колективу. Якщо вболівальники Виниківського руху поки чекають перемог від своєї команди, то фанати футбольного клубу «Львів» не можуть натішитися грою білосиніх. У неділю на стадіоні «Скіф» містяни приймали Хмельницьке Поділля. Попри спекотну погоду, футболісти активно розпочали гру. Та на 32-й хвилині кращий бомбардир ФК «Львів» Сергій Кисленко відкрив рахунок. У карному майданчику Поділля Сергій накрутив двох опонентів і сильно пробив у рамку воріт хмельницької команди. 1-0. А вже на 41-й хвилині Кисленко оформив дубль після блискучої передачі від Олексія Омельченка. У другому таймі у воротах хмельничан відзначився і сам Омельченко після передачі з правого флангу від Кучинського. За 9 хвилин до кінця основного часу Гліб Бухал зі штрафного гарматним пострілом у правий кут встановив на табло остаточний результат – 4-0. З нами зараз на прямому зв'язку один з героїв матчу ФК Львів Поділля Сергій Кисленко. 19-річний нападник зараз є кращим бомбардиром своєї команди. Отож, Сергію, скажи, будь ласка, як тобі вдається, в чому секрет успіху такого вдалого виступу в професійній лізі? Отож, поділися своїм секретом успіху. Да, здравствуйте. Та на тренуваннях працює і виходить забивати. Головне – працювати і працювати. Отож, скажи, будь ласка, Сергій, чи вдається от в команді зараз налагодити таку комбінаційну більш гру? Отож, в якій ролі там виступаєш ти, які завдання перед тобою стоять у кожному матчі? Маємо зараз проблеми з зв'язком. Отож, дякуємо зараз Сергію. На жаль, зв'язок обірвався. І можемо переходити до наступних тем. У десятку Павло Коростельов додав до своєї колекції ще дві золоті нагороди. У столиці Азербайджану Баку триває Євро-2017 кульової стрільби. Там львів'янин переміг в індивідуальному заліку зі стрільби з малокаліберного стандартного пістолета з 25 метрів, а також у командній же вправі. Стрибнули вище голови у Вроцлаві, завершилися 10-ті всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Цьогоріч українці побили власний рекорд. Якщо на минулих іграх зайняли 7-му сходинку у загальнокомандному заліку, то тепер замкнули топ-5 найсильніших. Серед 102 країн-учасників українці пропустили вперед лише спортсменів з Росії, Німеччини, Італії та Франції. Наша збірна привезла додому 25 медалей, із них 10 золотих, 7 срібних та 8 бронзових. Нагадаємо, що одне золото поклав до синьо-жовтої скарбнички львів'янин Станіслав Горуна. Давайте згадаємо ще раз, як каратист переміг у фінальному поєдинку суперника з Ірану Азіабара Аліжгара. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і завжди залишайтеся на спортивній хвилі. Христю, слово тобі. Дякую, Тарас.
Тараси. На цьому завершимо і ми інформаційну годину. Більше матеріалів та прямі включення переглядайте на нашій сторінці у Фейсбуці та офіційному сайті. Нехай вівторок здивує приємними новинами, а про головні події ми розкажемо вже завтра, традиційно о 19:00. Тоді стартує інформаційна година «Правди наживо». Залишайтеся з НТА і гарного вам вечора. Мешканці вулиць Кульчицької, Петлюри, Кульпарківської та Садової організувались та провели прибирання у громадському просторі біля своїх помешкань, аби не допустити будівництва тут нібито спортивного комплексу. Пан Євген вже понад 15 років мешкає поблизу цієї зеленої зони на вулиці Олени Кульчицької, 18. Тут, каже, часто проводить свій вільний час та гуляє з дитиною. Я тут мешкаю вже досить давно. Я ходив, коли тут парканів не було, коли був майже парк. Я і досі думав, що тут є парк. Тому досить дивно було, коли дізнався, що тут збираються територію брати під будівництво. І я категорично проти. Ще у 1976 році у мікрорайон переїхала жити і пані Наталія. Вона розповідає, колись поблизу цієї території було гарне озеро, де влітку купались, взимку катались на ковзанах. Зараз його вже немає. А невдовзі, боїться жінка, може зникнути і громадський простір. Хоча тут щодня бавляться діти та гуляє молодь. Тут лича, до речі, якого личу люди збирають, я сама особисто збираю цю личу і варю варення, тому що це гарні дерева. Тут є далі трошки горіх, горіхи люди збирають, діти збирають. Тут заграють. Катаються. Я не знаю, для чого це потрібно. Діти також долучились до толоки, адже для них це ще й розвага. Мешканці хочуть на території громадського простору облаштувати парк, зробити доріжки та поставити лавочки. За словами депутата Львівської міської ради Уляни Пак, яка до слова і організувала цю толоку, для цього вже зареєстрували електронну петицію. Найбільша небезпека в тому, що у місті і так дуже мало вже зелених зон. І це ще одна зелена зона, яка може бути зруйнована, забудована всупереч волі громади. Все-таки громада – це є платники податків, це є основні наповнювачі місцевого бюджету, і вони саме повинні вирішувати, на що витрачати бюджетні кошти і місцеві ресурси. За словами Уляни Пак, сьогодні на ділянку площею понад 1 гектар претендує товариство з обмеженою відповідальністю «Спортивний клуб «Сокіл». Воно начебто хоче спорудити тут спортивно-оздоровчий комплекс із готелем, ресторанами, офісними приміщеннями і підземним паркінгом. Наразі у клубу є лише ухвала сесії Львівської міськради від 2007 року, яка надавала дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Планується винесення на розгляд затвердження цього проекту землеустрою і, відповідно, надання в оренду земельної ділянки. Однак це мало відбутися, наскільки було передбачено в першій ухвалі, за 3 місяці після її прийняття. Зараз вже пройшло майже 10 років. І ухвала перша втрачає свою силу вже у грудні цього року. Мешканці сподіваються, що депутати підтримають їхню ініціативу і максимально долучаться до процесу організації тут саме скверу. Для цього вже цієї середи у приміщенні загальноосвітньої школи номер 18 організують громадські слухання. Мирослава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. Всеукраїнський благодійний фонд «Приватбанку» допомагати просто подарував новий інноваційний УЗД-апарат міській дитячій клінічній лікарні. Завдяки ньому маленьким пацієнтам медики надаватимуть діагностику високої точності на ранніх етапах у кардіології чи онкології. Дуже зручний, насамперед, він невеликий, компактний, зручно на ньому працювати. І крім того, має дуже хороше зображення, яке практично є таке, як в апаратів експертного класу. Аби пройти ультразвукове дослідження, молоді мами записують своїх дітей у тижневу чергу. Подарунок благодійників зменшує її вдвічі. Втім, лікар Дмитро Квіт зазначає, таких апаратів катастрофічно не вистачає. На цілий Львів у державних лікарнях є ще один 10-річний прилад для
ОСД зі схожими функціями, у той час як у Європі що 3 роки оновлюють технічну базу. Він є важливіший тим, що завдяки цьому апарату ми запроваджуємо новий елемент скринінгу у дітей новонароджених і раннього віку, тобто скринінг вроджених вад серця, які є німими. Представник благодійного фонду «Допомагати просто» Володимир Фальчук зазначає, це клієнти Приватбанку зібрали близько 2 мільйонів гривень на ОЗД-апарат. Адже у мобільних додатках чи касових апаратах є функція «Добро», яка дозволяє стати меценатом будь-кому. Попробуємо таким способом 20 гривень. Підтверджуєте платіж, от фактично все. Це може зробити будь-який клієнт Приватбанку. Зараз серед наших клієнтів є понад 70 тисяч постійних меценатів. Це люди, які регулярно роблять внески до фонду. От, і суми там абсолютно різні, хто скільки може. Оновлення технічної бази медзакладів є вкрай важливими. Лише у міській дитячій клінічній лікарні щороку лікуються понад 18 тисяч маленьких пацієнтів. Тому якісна діагностика напряму залежить від швидкості та точності під час УЗД-огляду. На завтра синоптики прогнозують сонячну та спекотну погоду. Вночі температура повітря становитиме 17 градусів із позначкою плюс. Вдень потепліє до 25. За курсом Нацбанку долар коштує 25 гривень та 91 копійку. Євро – 30 гривень 39 копійок. А один польський злотий оцінено у 7 гривень та 15 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень та 2 копійки. Євро продають за 30 гривень 53 копійки. А за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 21 копійку.